Можу вас називати, шановний, відповідно, там, пане міністре, пане ректоре. Сьогодні чудова подія, цей чудовий ювілей. Я з упевненістю можу сказати, що цей вищий навчальний заклад є частиною вищої школи Полтавщини і всієї нашої країни. Дійсно, він вносить дуже вагомий внесок в розвиток Полтавської області, тому що є профільним університетом для наших сфер економічної відповідно діяльності. Я з упевненістю хочу сказати, що за кожним успіхом цього університету стоїть кожен викладач, кожен безпосередньо працівник, який вклав частину своєї душі у розвиток цих стін чудової матеріально-технічної бази, чудових студентів. Я хочу привітати вас із цим чудовим святом і бажаю вам нових звершень, нових вчених звань, нових наукових ступенів, нових досягнень. А для студентів запрошую до навчання, до цього вищого навчального закладу, а ті, хто вже навчається, щоб ви успішно його завершили і поверталися сюди для нових звершень. Зі святом вас!